Отже, друзі, я, звісно, бажаю вам прекрасного дня. Я хочу подякувати вам своєю радістю, радістю за наші здобутки, за те, що підписка наша росте, хоча й не так зашвидко, як би я хотів, за те, що підписників на моїх YouTube, Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці стає все більше в переглядів, все більше вподобайок, коментарів і таке інше. Я дуже вам дякую за це. Дуже дякую за підтримку мого каналу, за підтримку роботи нашої академії по збору коштів на третю автівку, в якій ми беремо участь, дві вже зібрали. Для ЗСУ ми збираємо, продовжуємо збирати вже тепер на третю авто. Отже, за все це я вам дякую. Дуже радий і тішуся тим, що в мене є такі друзі, в мене є такі прихильники, однодумці, які рухаються зі мною. І це не тільки мої учні. Аби моїх учнів було стільки, скільки в мене прихильників і однодумців, я був би дуже радий тішитися тим. Я дуже радий, що, тим не менше, учнів стає все більше. 29 січня, нагадую, о 12-й годині, семінар першого ступеню академії. Ну, 30-го – другий ступінь, і 31-го – третій ступінь. Це для тих, хто вже давно пройшов перший ступінь. Тому не лякайтеся, це не треба пройти три ступені одночасно, хоча можете, маєте право. І це можна робити. За три дні, три ступені – це нормально. Ну, а так, після моїх подяки, я з вдячністю ділюся з вами новою мелодією, мелодією сьогоднішнього дня. Отже, гарного, радісного дня. Обіймаю всіх серцем. Тримаємося разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!